Близько 3 години 30 хвилин на перехресті вулиці Раднаркомівської та Чернишевського сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій водій автомобіля «Джилі», рухаючись по вулиці Раднаркомівської від вулиці Пушкінської в напрямку Сумської, саме на перехресті не виконав вимоги дорожнього знаку надати дорогу, виїхав на перехрестя та допустив зіткнення з автомобілем «Рено», який рухався по головній дорозі. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди обидва водії транспортних засобів отримали тілесні ушкодження та були відправлені до обласної клінічної лікарні. Також до медичного закладу були доставлені 5 пасажирів з автомобіля «Джилі». Характер отриманих травм приблизно у всіх одинаковий. Це забиття численні, струс головного мозку, закрито черепно-мозкові травми. Медичний заклад дає нам довідку, що всі пасажири, їх 5, знаходилися в стані алкогольного сп'яніння. Питання до водія не тільки відповідно порушення правил дорожнього руху, а саме ненадання переваги в рухові на перехресті, а також питання до водія, чому в транспортному засобі знаходилося 5 пасажирів, якщо за технічними даними даного автомобіля може їх бути не більше 4.